Дранця, що за пес гавкає? Здорово, пацани. Зараз я вам розкажу одну класну тему. Страйкболісти, готуйте свої привода, чистіть столики та заряджайте акуми. Бо ми організовуємо цікаву гру. Закриття страйкбольного сезону 2017. 28 та 29 жовтня відбудеться гра під назвою «Сектор 0». Колона. Запрошуємо усіх-усіх. Україна, страйкболісти, місто Чернівці чекають на вас. Полігон в селі Робча, армійська столовка, каша з маслом та чайок. Все як положено. Казарма з армійськими койками та майже новими матрасами. Ті, хто вже був на наших іграх, знають, що ми робимо цікаві ігри з усілякою технікою та персонажами. А ті, хто ще не був, можете переглянути відео з попередніх ігор в описі під цим відео. Реєстрація проходить на сайті Airsoft.ua. Там ви знайдете усі деталі, які вас цікавлять про цю гру. Також можна зв'язатись з організаторами для уточнення деталей. Контакти в описі. Ну все, гоца-ца. Ділимося цим відео, підписуємося на канал та ставимо пальці вгору. Всім удачі, добра, до зустрічі, пока.